У цьому будинку на вулиці Завадського 38, 216 квартир. У 63 з них шостий день поспіль немає газу. Володимир Буга живе у п'ятому під'їзді. Воду гріє в електрочашці, а от приготувати їжу без газу не може. Весь стояк, от 9 квартир відключено. Коли включать, невідомо. Газовщики були в п'ятницю і пообіцяли, що ми включимо, як буде команда. У них, напевно, є штат юристів, які повинні займатися цим ділом і приймати якісь міри до боржників, а не до всіх. Чому повинні страждати люди? Жителі будинку, яким відключили газ, вважають, зробили це через боржників. Мешканці 143-ї квартири за газ заборгували понад 9 тисяч гривень. Олександр Іванович, який тут живе, називати своє прізвище та говорити на камеру відмовився. Чоловік каже, відтоді, як у 2014 році помер його тесть, попри подані у Хмельницький газ документи, оплату нараховують не на трьох, а на чотирьох жителів. Навіть якщо б ви вже починаєте говорити, що не подавали. Навіть якщо ви починаєте говорити, що не подавали, але три роки тому весь під'їзд знає. Чому, по-перше, тоді не відключили? Друге, чому знову за три роки ви нічого не зробили? Весь сир-бор, я говорив, заберіть зайвих людей, зробіть перерахунок, дайте нормальну квитанцію, я все проплачу. Дайте нормальну квитанцію, я зразу заплачу. Старший майстер ПАТ «Хмельницькгаз» Сергій Гула каже, насправді газопостачання в будинку на Завадського 38 припинили через витік газу. 19 вересня у 153 квартирах перевірили роботу системи і підключили ці помешкання до газу. Решту квартир газівники не змогли відвідати, каже Сергій Гула. На тих стояках, які ми перевірили і система щільна, ми їх відновили ще в перший ж день 19 числа. Решта стояків, у зв'язку з тим, що багато людей немає вдома, ми не можемо провести цю перевірку, усунути цей витік газу, який показує наш прилад, що газ тікає. Якщо не буде одної квартири, і в тій квартирі є витік газу, як ми можемо з витоком газу пустити, тобто його відновити? Це загрожує життю людей. Ми не маємо права відключити за борги, якщо тих мешканців, які й платять. Але коли є саме витоки газу, ми повинні їх усувати. Це не пов'язано з боргами. Жителька будинку Ольга Недичук каже, сьогодні працівники «Хмельницькгазу» були в будинку зранку. Приходили сьогодні працівники, сказали обійти всі квартири, щоб усі люди були вдома. Я з 8 до 9 обійшла, всі люди були, мій стояк, все й був вдома. Спитали, з якої є квартири, я сказала, всі люди були, вони прийшли і сказали, у вас, у якій там квартирі, я не буду називати, є по вашому стояку борг. Все, і не підключили газ. Позвонили начальнику, сказав начальник не підключати. Що робити далі, люди не знають. Нема доступу, то яка різниця? Хай визивають поліцію, зривають, скривають та все. Тому вирішили підписати звернення і надіслати його міському голові, прокурору міста та начальнику міської поліції. Оскільки ніякі роботи на даний момент не проводяться, ви є свідками. А основною претензією є боргові зобов'язання. Ми звертаємось до вас про допомогу. Зобов'язати комунальні служби міста, а також газзбут в індивідуальному порядку вирішувати питання з власниками квартир, з якими вони мають договірні зобов'язання, а не робити заложниками дітей, старих людей та інвалідів. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.